Збройна справа, нові деталі. І ініційована Трампом тема перегляду військової допомоги Україні отримала розвиток. На підтримку Києва виступив Пентагон, а конгресмени намагаються перевести питання у політичну площину. Дмитро Анопченко розповість свіжі новини із Вашингтона. В американському Міноборони однозначно за продовження військової допомоги Україні. У Пентагоні журналістів неофіційно повідомили, перевірку, на якій наполягав Білий Дім, провели і дійшли висновку, що програма безпекової підтримки повинна діяти і далі. Як пише газета «Політико», свій вердикт військові вже передали в адміністрацію президента. Але тут важливо розуміти, як і в питаннях надання летальної зброї, так і в питаннях міжнародної військової допомоги Пентагон може лише рекомендувати. Далі своє слово повинен сказати Держдеп, там є спеціальне управління, яке опікується цими питаннями. Ну і потім остаточне рішення ухвалює лише Білий Дім, бюджетне управління, Рада національної безпеки і найчастіше особисто президент Трамп. Оскільки, як розповідають люди з високих кабінетів, Трамп організував роботу так, що з безлічі питань потрібно чекати його особистого рішення. Американська преса зараз роздумує, ну а що спричинило такий поворот подій? Що це? Спроба просто заощадити? Адже якби у Вашингтона з'явилися дані щодо нецільового використання Києвом американської військової допомоги, їх викрили би під час перевірки Пентагону. Конгресмени-демократи в ефірі CNN вперше запропонували політичну версію подій. Представник Каліфорнії Бред Шерман прямо заявив, мовляв, у такий спосіб Трамп намагається змусити Київ надати йому компромат на основного суперника Джо Байдена. В Україні наразі знову триває розслідування, котре, як сподівається Трамп, зганьбить репутацію Джо Байдена. Так він намагається тиснути на Київ, щоб усе йшло до цього. Він хоче, щоб Україна нашкодила Байденові так само, як Росія Гіларі Клінтон під час виборів 16-го року. Втім, все це лише поки припущення або інформація, як то кажуть, в режимі оф-рекордс. І в цій ситуації насторожувала відсутність офіційних коментарів. І тільки зараз з'явилася перша заява, але при цьому теж досить неконкретна. Один з тих, кого преса називає відповідальним за перегляд військової допомоги Україні, Джон Болтон, зараз у Мінську, де сказав журналістам, у нас буде відповідь на це запитання найближчим часом. Бачите, ані конкретних термінів, ані причин перегляду програми допомоги чиновник не прояснив. А отже, про них і далі дискутуватимуть. Втім, за словами Болтона, і в минулому, і зараз у США доволі широка співпраця з Україною у сфері оборони. І ось ще одна цитата. Мені здається, вона була взаємовигідною. Ну, а поки що, і для американських ЗМІ, і для конгресменів українська тема лишається можливістю вкотре звинуватити президента. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».